Шановні друзі, у нас традиційне ранкове зведення. Збройні сили України та інші сили оборони продовжують оборонну операцію по утриманню противника на наступних оперативних напрямках: Київ, Суми, Чернігів, Харків, Миколаїв, Запоріжжя. Противник намагається просуватися в цих напрямках, але зазнає втрат і ударів ракетних і артилерійських військ і авіації Збройних сил України, наших наземних частин. Повідомлення про те, що він нібито захопив місто Ізюм, не відповідає дійсності. Там зараз тривають бої. Збройні сили України наносять ураження противнику. Героїчно тримається Миколаїв, Суми, Чернігів, Харків, Ахтирка. Завдає втрат ворогові і не дає йому просуватися вперед. Темпи просування ворога суттєво уповільнилися. І зараз на окремих напрямках, де вони наступали, практично зупинено. А ті сили, які продовжують рухатися вперед, рухаються малими силами, проводять попередню розвідку і не становлять суттєвої загрози в тих містах, які вони зазначають в своїх інформаційних повідомленнях. Але саме завдяки тому, що немає у них успіху на землі і в повітрі, вони перенесли основні зусилля на інформаційно-психологічні операції проти населення України. Саме тому два або три дні поспіль ми з вами чуємо про захоплення нових місць, просування, небезпеку, масовані удари і так далі. Це все спрямовано на те, щоб знизити нашу психологічну готовність до супротиву. А наше завдання – триматися і не вірити їм і їх брехливим повідомленням. Весь мир із нами, Збройні сили України контролюють ситуацію, збивають літаки противника і крилаті ракети, як сьогодні вночі. Не дають йому закріпитися на тих місцях, на яких вони хочуть просунутися. Завчора ми, Збройні сили України та інше військове формування Сил оборони України, здійснили не менше, ніж 7 контратак. Тримається героїчно Маріуполь. Більш того, вчора була контратака, знищили танкову колону противника. Тримається зона ОС, де один з повітряно-десантних підрозділів Збройних сил України винищив колону противника. Харків входить в контратаку. Тобто наша армія дуже добре знає, що вона робить. А керівництво країни, відповідно, докладає величезних зусиль для того, щоб залучити Україні якомога ширшу воєнну, дипломатичну, економічну та гуманітарну підтримку. Орієнтовні втрати ворога на ранок 8 березня склали особового складу понад 12 тисяч осіб, танків – 303 одиниці, бойових броньованих машин – 1036 одиниць, артилерійських систем різного калібру – 120 одиниць, реактивних систем залпового вогню – 56 одиниць, засобів ППО – 27, літаків – 48 одиниць, гелікоптерів – 80 одиниць, автомобільної техніки – 474 одиниці, кораблів, катерів – 3 одиниці, цистерн з паливно-мастильними матеріалами – понад 60 і безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 7 одиниць. І користуючись нагодою, хочу привітати всіх жінок України з Міжнародним днем захисту прав жінок. Ми дякуємо вам низько, всі чоловіки, і хочемо сказати, що все, що ми робимо для вас. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Все буде Україна!